наберемо воду з общої колонки, декілька чоловік води. Маленькі діти, люди пенсійного віку, глибоко пенсійного віку, за 80 років бабушки у нас. І води на даний момент нема де взяти. Колонка перекрита, вода відсутня взагалі. Це було у п'ятницю. У тому, що спочатку побігла вода із каналізаційними стоками, а потім її врешті зовсім не стало, мешканці вулиці Червоної винуватять свого сусіда, який, мовляв, без дозвільних документів, вирішив прокласти каналізаційну трубу і пошкодив ту, якою подається вода. Документи до кінця не оформили і почали рити землю. І попали, на водяну трубу. Яка йшла поряд? Так. Тепер рядом іде каналізація. Ця вода затопила каналізацію і всі фікалії пішли в центральну воду. Тепер люди пийте воду. Значна кількість будинків вулиці Червоної не мають зручностей ні водопроводу, ані каналізації. Помиї інколи, коли ніхто не бачить, несуть туди, де стоїть водоколонка, вода із якої тече цілодобово. У спеку, кажуть, тут нестерпно смердить. Багато мешканців, відмовившись від такого життя, зробили приватні каналізації, підвели воду. От Ігор вирішив жити по-людськи. Майже всі документи, показує, були на руках, а тієї труби, на яку натрапили і пошкодили, у проектній документації просто немає. Це вода, яка вона каже, що це її труба, хоча я не розумію, чого вона її, вона ось прямо йде. В нас труба вийшла з повороту, виглянула. Ніхто не знає, що це за труба. Раз, це каналізація, ось її приватна мережа. Це в мене все в проєкті є, її приватна мережа. Ось виписка, хто в нашій, на нашій вулиці підключений до води і до каналізації. Ось каналізація наша йде отут з краю. Для неї ось цього виданий проєкт, де я можу прокладати з учетом її приватної мережі. Ось проєкт. Ось іде моя мережа каналізації. Ось тут лівіше, ось колодязь, ось пішли труб. Оце її приватна мережа каналізація. Я зустикнутися ніяк не міг. У мене виданий документ. Поки сусіди сперечались, ліквідовувати наслідки аварійної ситуації взялись працівники міськводоканалу. Вирізали пошкоджену частину труби, замінили її на іншу. Хто насправді є власником труби, чи водоканал, чи приватна особа, і кому нести матеріальну відповідальність, коментувати відмовились, так як на руках не було потрібних документів. Зазначили, що на початку нового тижня все має з'ясувати спеціальна комісія. Сподіваємось, вона буде виїзною, адже багато наявних проблем на тому відрізку вулиці, де, здається, життя затрималось не на десяток, а на сотню років, виникло внаслідок безгосподарності як комунальних служб, так і самих мешканців.